І отак, слухаючи нас, часто невеликі меседжі, які ми посилаємо, ну завжди в тих меседжах є заклик «покайтеся і вірте в Євангелію». Вам потрібно народитись згори, тому що Ісус Христос сказав про це. Сказав відкрито. Це записано в Слові. А Слово – це Слово Боже. Слово, яке одягнулося в тіло, сьогодні в наше тіло, і знову громогласно говорить, покайтеся і віруйте в Євангелію. І немає іншого шляху до Бога, лише через покаяння і віру. Хто увірує, охреститься, той буде спасенний. Це знову говорить Христос. Я лише озвучую ці слова. Сатана ніколи не скаже вам цього, щоб ви народилися згори. Бо часто кажуть, ви від кого прийшли? Ви говорите, що сатана знає слово, то чому ви не сатана? Чому ви не від сатани? Ні. Сатана ніколи не скаже вам народитися згори. Тим більше не скаже, що народитися з тіла є тіло, а з духа є дух. Тому що часто люди кажуть, я народжений, ось я, що ти говориш? Вони не хочуть слухати, приймати. Чому? В голові у них дурня, бісівська. Вчення бісівське, яке не пускає правди. І воно настільки залягло, що серця їхні окам'яніли, і вони не можуть прийняти. Все відбивається, як м'яч, який вдарити в стінку. Він відбивається, він не може пройти через стіну. Лишень Дух Святий може. Коли ти візьмеш молот, молот слова, і почнеш довбати серце це, без перестанку, нагадуючи, хто не увірує, той вже засуджений. Хто увірує і охреститься, той буде спасенний. Хто не народиться згори, той Царство Божого не побачить. Це основа з основ життя Ісуса Христа. Саме заради цього Він прийшов, щоб покликати нас. Чуєте, Він опустився до того, що взяв гріхи, став грішником, опльованим, приниженим на хресті. Це Син мій улюблений, говорить Бог. Слухайте і робіть те, що він скаже. А що ми чуємо? Слухайте священника, що ви там слухаєте якусь рибу? Та не мене слухайте, а Христа. Христос сказав, хто не народиться згори, Царства Божого не побачить. Чи ти тупий, чи просто ти козел, такий ось впертий. Лиш би не так, як сказав Христос. Бо з уст моїх ти це чуєш. Та я тобі скажу, у Біблії є місце, де ослиця навіть заговорила до дурня. Бог хоче, щоб ти став мудрим. І мудрість є у Бога, не у тебе. Як би ти не звався, яку б освіту ти не мав, ким не працював, які б регалії ти не носив, ким не керував би ти, та мудрість вся ж у Бога. І якщо ти не приймаєш Боже, то чи не забрана вже мудрість? Тому що 100 раз говорилося тобі, покайся і віруй в Євангелію. Ти повинен народитися згори. Скільки сьогодні, скільки жінок сьогодні борються за своїх чоловіків, за своїх дітей. Скільки чоловіків стоять на колінах і взивають до Господа. Бог, дай мені мудрі слова. Дай мені дойти до свого сина, до свого серця. Адже ж любимо їх. Я вже не кажу про сусідів, знайомих, родини. Чи ти чув ці слова? Чув. Та свічку. Свічку я все рівно ставить буду. І віра ця батьківська, така солодка, наповнена отрутою на смерть. І серце кам'яне. Без істин воно не оживе. Бентежить правда, серце кам'яне.